Якщо ви досі соромитеся цієї теми, то сьогодні у музеї історії туалету розкажу про найяскравіше, що мені вдалося дізнатися під час екскурсії. Гостя із Європи, яка відвідувала цей музей, сказала, що цей унітаз не є зручним, і туалет взагалі не є зручним, тому що сідати дуже важко. Насправді, я думаю, всі ми здогадалися, що треба ногами стояти ось тут. А по принципу, ось тут, в цій частині, в нижній, знаходився пісок, як для котиків. Все дуже просто і легко, і раби виносили цей пісок для того, щоб все пахло, було красиво, делікатно. І те, що мені запам'яталося, і, думаю, запам'ятається вам теж. Ось це. Ви думаєте, що це просто статуетка? Ні. Це насправді пісюар, і він індивідуальний, з ось такою ручкою, красивою. Такі індивідуальні пісюари використовували навіть в армії, армійці, коли немає можливості відлучитися або не робити це прямо на місці, а вони були із кришкою, закривалися, носилися, поки не була можливість десь це викинути. Виявляється, були люди, які спеціально сиділи і підігрівали своєю п'ятою точкою це місце для того, щоб коли приходила знать, було комфортно і тепло сидіти. Питання номер один для вас. Як ви думаєте, що це таке? Впевнений, що кожен із вас зараз подумав про те, що це може бути йоршик, а ні. Ось так в громадських туалетах була можливість, наприклад, змочити. І використовуючи ось тут, я думаю, ви зрозуміли, можна було підтерти і продезінфікувати у спеціальному розчині. А я б запитався, чи взагалі не переносилися хвороби. Так, венеричні хвороби легко переносилися таким чином, але якщо порівнювати, наприклад, із чумою чи іншими катаклізмами, проблемами у країнах Європи, то це, принаймні, не така була величезна проблема, і смертність була не така висока. Якщо ми говоримо про туалети, то використовували люди в різні часи. Замість туалетного паперу щось же треба було, окрім цього йоршика. Тут можна, наприклад, вгадати, що ж це могло бути. Просовуємо руку і розуміємо, що тут знаходиться камінь. Тут у нас є мушля. Можна було пошкрябати нормально себе. Кукурудза. Кокос, кора дерева і тканина. Тканина, мабуть, мені здається, найадекватніша. Ходімо. Між іншим, те, про що знають усі в Європі, чому носили величезні капелюхи з величезним полем, тому що ось тут, на других поверхах, наприклад, досить легко і просто могли із такої нічної вази вилити все це вам на голову. Тому для того, щоб все струсити і піти далі, треба був величезний капелюх. Його і використовували. Ось це вже прототип, називали гардероб. Чому? Тому що тут з часом почали зберігати речі, і якщо заглянеш під низ, була можливість вийти, наприклад, в спеціальну таку кімнату, яка виносилася із будинку, і зробити всі свої справи на вулицю. Так, з часом міська влада просила ставити діжки хоча б для того, щоб все це збирати і потім вивозити за межі міста, тому що сморід. Пояснювати багато тут, я думаю, не треба. У Європі ще була спеціальна людина-туалет, ми зараз її можемо побачити. Ось так виглядала її робота. На вулицях міста стояв чоловік, який був із величезним полем одягу. Все, що ви могли зробити, це підійти, зробити свою справу, вкутавши себе. Піти далі, заплативши гроші. Отак, робота не з легких, тому якщо ви кажете, що у вас погана робота, задумайтеся, була ще людина туалет. Ось такий царський трон, царський туалет. Комфортно. Ревізію пройшла. І ще один варіант, про який варто розповісти. Я вам розповідав про чоловічі пісюари, а тепер давайте ми подивимося про ось такий дорожній горщик для жінок. Тут є навіть експонат, ось такі панталони. Якщо ми говоримо про них, то тривалий час середину не зшивали для того, щоб можна було користуватися ось такими горщиками. Ось так, шановні пані, все теж робили і роблять. І ще одна історія, яка мені запам'яталася як найбільше. Всі прекрасно знають, що називають це місце парашею. І багато хто говорить, що це, як і хіба таке слово можна казати. Так, насправді є романтична історія. Як же і чому з'явилася ця назва? Виявляється, що людина, яка сиділа в в'язниці, оскільки підлога була дуже холодною, для того, щоб не було холодно, сідав і обіймав це місце і згадував свою кохану Параску, називаючи ніжно її Параша. Тому
все зовсім інакше, як ви думали. Друзі, і наостанок, ексклюзив для вас. Це варіант найдорожчого унітазу, вони коштують декілька тисяч доларів. Це одна із найпростіших комплектацій, але є більш дорожчі, сучасні, де можна, наприклад, зробивши свою справу, зробити аналізи відразу всього того діла, можна підігріти, протерти, продезінфікувати, і все це робить сам унітаз. І якщо ви, друзі, думали, що туалет – це просто так, на декілька хвилин, а почитати газету чи подивитися стрічку в Інстаграмі, або сховатися від рідних, закрившись дверима, то насправді це величезна культура. І тут, у Києві, ви маєте можливість побачити величезну кількість експонатів, зрозуміти, що це крута історія, і тут є що дізнатися. Приємно усвідомлювати, що саме цей київський музей було внесено до списку рекордів Гіннеса не України, а усього світу.